Всіх вітаю, друзі, після особливої ночі в Києві. Сьогодні 25 жовтня. Я вийшла в парк свій улюблений. Так, парк Перемога, гуляю тут. Друзі, в 4 години ранку прозвучали сильні вибухи. Це була балістика. Прозвучало так, що будинок мій здригнувся. Друзі, справа в тому, що 3 райони сьогодні постраждали, і наш в тому числі. Щось почали нас сильно метелить. Як вам моя шапка? В общем, вийшла погуляти. До речі, цей парк щось не такий красивий, як сусідній ліс. Ви знаєте, що я інколи ще знімаю з сусіднього лісу. Там взагалі краса. Там таке яскраве жовте листя. Просто я гуляю зараз сама, і я побоялася одна йти в той лісок. Тому я в парку. І йдемо ми не по доріжці, а йдемо ми отак з вами прямо по землі. Ну що, ви скажете, Аріно, що за настрій чудовий? Так, настрій непоганий. Якщо ще врахувати, що ви дивилися моє відео попереднє, і ви знаєте, що вчора, 24 жовтня, ми мали бути уже у Східниці. Але ми в Києві. Я хочу вам сказати, мене це тішить в тому плані, що я спокійна, що ми всі разом. Ось так. Так що, друзі, може хтось із вас і хотів би поїхати кудись, ви мені писали, що ви б хотіли, а я не хочу зараз нікуди їхати. Хочу бути вдома. Ось, ой, як чудово пахне листя, друзі. Як чудово пахне листя. А вдома холодно. Вдома в мене плюс 19. А ви знаєте, що сказали, отоплення включать? Отоплення, опалення вмикнуть тоді, коли буде 3 дні поспіль температура плюс 8. От. І тоді будемо грітися вже вдома. Опалення буде. Ну, не знаю, друзі. Ми зараз батареями, електробатареями, такими новітніми, сучасними, гріємося вдома. Так що такі справи. Напишіть в коментарях, як ви переживаєте ці дні, що у вас нового, як ваш настрій. Друзі, треба щось піднімати собі настрій, да? Сьогодні не сонце, сьогодні хмарно в Києві. От коли буде сонце, я поїду погуляю і зніму вам красоти Києва. Так, показуюсь. Ось я. Я з собою взяла ще свою ось цю сумочку. Там в мене парасоля лежить. І прибамбази мої для зйомки відео. Так, і це моя оця куртка, що я купила
і вам дуже-дуже сподобалася вона. Але, друзі, я сьогодні, коли йшла на прогулянку, прилетів комент, що Аріна, ви навмисно не назвали і не показали магазинчик, де ви купили куртку. Дівчатка, зараз я поясню. Там під тим відео, де я купувала куртку, було декілька коментарів, і дівчата запитували, де ж я її купила, в якому магазинчику. Я відповіла в коментарях. І я, коли показувала проспект, торговельний центр, я стояла якраз на такому п'ятачку і вела камеру від цього італійського магазинчику на інший магазинчик. Тобто я його, в принципі, показала. Я не зайшла з камерою в магазин і не стала впритул знімати речі, які продаються в цьому магазині. По-перше, на це треба було попросити дозвіл. От ти заходиш в магазин, ти запитуєш дозвіл. Можна знімати у вас чи ні? Дуже часто можна почути відповіді «ні». Я не хочу чути таких відповідей, тому і знімаю із-під тишка, як то кажуть. Бачили, що я цю куртку зняла в роздягальні. Дівчата, які там працюють, навіть не догадувались, що я це виставлю в YouTube. Я не афішувала це. Другий момент. Дівчата, якщо з меркантильної точки зору, з точки зору блогера, значить, я не повинна давати рекламу магазину. Дівчата, що значить я вам повинна на Ютубі? Там переглядів 8 тисяч. Тобто на широкий загал ви вважаєте, що я маю прорекламувати цей магазинчик. Ну тоді у мене до вас таке питання. Як ви вважаєте, зустрічний крок магазинчика для мене, яка дала їм рекламу, який має бути зустрічний крок? Напишіть в коментарях. Я думаю, деякі розуміють, але для тих, хто не розуміє, хай пояснять цю ситуацію мої глядачі. Який же крок магазинчик повинен був мені зробити за рекламу їхнього магазину? Я зумисно не роблю рекламу, друзі. І ви ще помітили, що я ніколи не замовляю посилки. У нас же ж блогінг український на чому замішаний? Якщо це щоденний влог, да? Лайв-влог. Що роблять блогери? Вони показують численну кількість посилок. Це, мабуть, Самвел їх навчив чи хто. Друзі, я не замовляю таку кількість посилок. Я ніколи не замовляю на тему. Я вважаю, що це неякісні, бридкі речі. Я ніколи не замовляю дешевого. Хай в мене буде одна річ, але вона буде дорога і пристойна. Хоча в мене не одна річ. Ну, слава Богу, що заробляю і купую. Друзі, справа в тому, що ця куртка, от дивіться, було багато питань, в якому магазинчику ви купили куртку. Але не було жодного питання, скільки ж коштує ця куртка. Ну, то я вам скажу, дівчатка, ця куртка Асел, турецький бренд. Бачите, Аріна, коротше кажучи. Ця куртка коштує 4700 гривень. Для тонкої куртки, а це куртка тонка під кофту, це не утеплена куртка, не зимова, це осінь, весна. Для такої куртки це, в принципі, значна сума. От, так от сума моїх глядачів не цікавила, а тільки магазинчик, де я купила. І ця куртка була одна. Дуже часто в цьому магазинчику, і таке можна спостерігати частенько, коли в маленьких магазинчиках торгівельних центрів продається по одній речі. Тобто це не на поток поставлено, це ексклюзивна торгівля, так би мовити. От, і я купила.
Друзі, я купила, не жалкую, і пояснила вам цю ситуацію, що для того, щоб я робила комусь рекламу, то, вибачте, повинні бути якісь відповідні кроки. Зараз я знімаю і побачила цікавинку. Зараз я підійду і зніму, якщо мені дозволять. Ось мій парк. Я тут вам частенько знімаю, тому що поряд зі мною парк. Ось, дивіться, що я для вас хочу зняти. Ось так. Краса неймовірна. Ближче я підходити не буду, тому що не гарно ближче підходити. Я точно впевнена, що мені заборонять це робити. Але я для вас отак на зум беру. Зум поганої якості, тому я беру на зум і відходжу. Друзі, щодо зуму, я спостерігаю, я ж мрію про телефон новий, але я спостерігаю за айфонами, особливо айфонами минулих поколінь. Значить, у них всіх зум знімає так, як у мене. Тобто зум там поганий. І мені сказали, що якщо я хочу хороший зум і хороше зображення, хорошу картинку, це однозначно повинен бути не iPhone, а Samsung останніх моделей. Це дороге задоволення, але люди мені сказали, спеціалісти, що це того вартує. Samsung. Так що я в роздумі, я думаю... Я зараз, звичайно, не побіжу купувати телефон, я ще на нього накопичую гроші, друзі. Показала вам гарненьку таку картиночку цього парку, а там весілля. Ну що, друзі, подивилися, що сьогодні балістика в 4 години ранку, да? А вдень у людей весілля. А що це означає? Це означає, що життя продовжується. І як би нас не знищували, ми будемо жити, будемо кохати, будемо насолоджуватися життям. У кожного воно своє. Будемо мріяти, будемо діяти, будемо жити. Ось так я вам скажу. Так що це весілля, воно, мабуть, зробило сьогодні мій день, зробило капітально. Тому що я дуже рада, по-перше, за цю пару, по-друге, за те, що життя триває. Ви знаєте, дуже багато коментів мені прийшло, що дуже жаль, Аріно, що ви скасували подорож. Друзі, мені самі жаль, але ви знаєте, коли в тебе сім'я, ти робиш на чомусь акценти і ти обираєш, що в тебе в пріоритеті. В тебе в пріоритеті зняти відео і щоб, значить, люди дивилися і брали від тебе інформацію, і діяли, подорожували, чи в тебе в пріоритеті твоя сім'я, а не Ютуб? Ви знаєте, друзі, я на Ютубі вже давно, до речі, в мене свято, і найближчими днями з вами посидимо за тортиком. Я куплю торт і ми посидимо, відмітимо, відсвяткуємо 20 тисяч підписників на моєму каналі. Я неймовірно рада, щаслива, дякую вам всім, хто зі мною. Ви знаєте, все-таки, коли люди підписуються, у тебе і настрій знімати, у тебе і мотивація. Тому що колись у мене на каналі було дуже багато переглядів, це було зв'язано з тревел-блогінгом. Зараз оцей лайф, він не приносить
Мені багато переглядів, але, друзі, це така цікава ніша. Тут дуже багато конкуренції, кожен показує своє життя. А людям, знаєте, їм не цікаво дивитися чуже життя. Я так думаю, що людям цікаво щось із вузьких таких ніж на Ютубі. Чи рукоділля, чи тревел, чи просто кухня, чи ще таке щось, що забирає мало часу і людина може подивитися в будь-який момент і мало часу в неї це займе. А отакі знаєте, репортажі міських замальовок, яких у мене дуже багато про Київ, щось, знаєте, більше 2000 переглядів, воно щось не збирає, хоча воно цікаво на це все дивитися. Я з вами розмовляю і припинився вітер. Уявіть, припинився вітер. Так що це дуже приємно. І сьогодні в Києві плюс 10. Був сильний вітер зрання, зараз він припинився, мабуть, для того, щоб я зняла з вами це відео. І, мабуть, для того, щоб він мені не заважав. Ось так, друзі. Завтра, післязавтра, до речі, прогноз такий, що буде сонце. Якщо будуть сонячні дні, ми поїдемо з вами погуляємо. Десь на фунікулері, десь туди, в мої улюблені краї. По Києву походимо, погуляємо. У мене часто, друзі, на таких відео моїх коментарі: Аріна, ви в чудовій фізичній формі, ви гуляєте, ви дуже багато намотуєте кілометрів, кроків. Так, друзі, це так. У мене прогулянки Києвом іноді тривають 3 години, 4 години. І це все піші прогулянки. Піші. Тобто ніжками по Києву. Мені це насолоду тільки дає. І натхнення, знаєте, і зарядку. Тому я люблю такі прогулянки Києвом і буду вас запрошувати. Я Київ показувала з різних боків. Я навіть показала мусульманську мечеть в Києві. Ар-Рахма, є така мечеть в історичній частині Києва. Друзі, я взагалі дуже багато ексклюзиву показала на каналі. Заходьте, дивіться. У мене є і домашні відео, і готовочка в мене є. І в мене є замальовки Києва, репортажі, прогулянки. Такого в мене багато на каналі. Так що заходьте, дивіться. Ось таке відео. Ну що, друзі, підемо погуляємо парком, і я хочу вам показати цю осінню красу. Дуже люблю знімати восени і дуже люблю знімати взимку. Ви знаєте, Київ, коли одягається в ці золоті шати, він настільки урочистий, настільки Київ має вайб притяжіння до себе. Зараз підемо по парку, погуляємо, я вам покажу наш красивий парк восени. Друзі, а ось цей місток. І біля нього сакури. Дивіться, вони в жовтому листячку. А навесні я вам показую сакури тут. Це такий японський місточок. І тут квітнуть сакури. Ось дивіться, друзі, як гарно. А там качки, їх дуже багато. І люди їх підгодовують. Зараз вам ще покажу щось цікаве. Ось тут. Ой, багато качок і селезні. Вони такі гарні, кольорові. Після дощу такий дощ пиріщив, усю ніч дощ був. Після дощу тут слизько,
щоб не впасти. Дивіться, яка краса. Ну, я не зійду, тут слизько дуже. Я б стояти отут хотіла б і дивитися на них і знімати. Але дуже слизько, боюсь там послизнутися. Качок дуже багато на нашому озері завжди. Це буйство фарб осінніх я просто обожнюю. Озеро. Хоч і немає сонечка, але все рівно гарно. Люди гуляють. Дивіться, гарбузова композиція. Ось так. А там собака наш славнозвісний в цьому парку. Да. Дивіться, ближче показую. Он який красень. А тут можна фоткатися, сідати і фоткатися. Дивіться, як зроблена арочка. Симпатично, да? І гарбузячки лежать. А ти сідаєш і фоткаєшся. Таке свіже повітря, вдихаєш і така класна така атмосфера тут. Атмосфера осені, радості і оптимізму. Ось так я гуляю сьогодні і показую вам мою прогуляночку. Зараз підійду на місток ближче, покажу вам цю красу.
Тут можна стояти і милуватися оцими качками на містку. І буде мало тобі. День похмурий. Все рівно люди гуляють. Тому що... Алло. Дивіться, з цього боку ось так озеро виглядає. А как ты не передаешь? От, а якщо так покрутитися, то озеро виглядає он так. Тут краєвиди гарні в цьому парку. А на той бік парку я не піду. Я люблю в цьому крилі парку знімати. Друзі, ось така прогуляночка у мене сьогодні. Поспішаю вже додому. До речі, вранці сьогодні купила бринзу 200 гривень кілограм. Дуже смачна бринза у нас на базарчику. І ще знаєте що? От йшла я в парк сюди. І, значить, розкладка. Така красива розкладка фруктів і овочів. Хотіла познімати. Думаю, покажу своїм глядачам, по-перше, ціни. По-друге, красу. Тому що таке ізобіліє, друзі, таке ізобіліє всього, і фруктів, і овочів, і по нормальних цінах. Зараз дешеві ціни на фрукти, на овочі у нас в Києві. І от, ви знаєте, продавчиня заборонила знімати. А ви говорите, що я там щось... Значить, не хочу знімати магазинчик італійський цей. Ви знаєте, незрозуміла ж реакція буде, по-перше, самих продавців. А по-друге, чого забороняти знімати? В Києві взагалі, друзі, дуже важко знімати. Ви ж розумієте, чому я вам не знімаю супермаркети, оці, які поряд зі мною? По-перше, я тут живу і всі мене знають. По-друге, я не хочу робити ні рекламу, нічого цим супермаркетам. Значить, я раніше знімала супермаркети, там теж у нас стільки продуктів, що Європа позаздрить. Але, друзі, ви ж розумієте, що не завжди в Києві десь можна і познімати. Зайдеш в ресторан, зайдеш в кафешку, теж музика гримить так, що мало не здається. І розумієте, коли музика, ти просиш... персонал, вимкніть, це ж не так важко, трішечки хай буде голова просвітлена, без музики, у спокої, люди ж приходять за спокоєм у заклади. Так, знаєте, деякі погоджуються, а є такий персонал, який не йде на ці кроки, і звинувачувати їх в цьому теж не можна. Тобто хочуть, щоб бахкало, хай бахкає. Ви пам'ятаєте, як ми знімали з Мар'яною у закладі Полтава на Арсенальній, то там взагалі музика, і мені приходилось своє накладати, і свій голос, і свою музику, і получився такий, знаєте, каламбур. От, хоча хлопчик оцей, він нормально розповідав про заклад, все було цікаво начебто і слухати, але вони самі обрали собі, не вимкнули музику і вийшло, що хлопчика погано було чутно в Полтаві. Це я про Полтаву говорю. Коли ми були в Галушці з Мар'яною, там молодці, людяні дуже. То я попросила музику прибрати, прибрали музику.
і можна було нормально познімати. От тому в Києві я ж кажу, коли ти кудись виїздиш, у тебе крила розправляються, ти можеш знімати все, що ти хочеш. В Києві тут уже інакша обстановочка з цими зйомками. А є ще такі люди, от знаєте, самі по собі. А что вы снимаете? Бабушка идет, рассказывает мне, что я снимаю. Вот. А я їй кажу, я знімаю те, що можна знімати. Тут у парку ніхто нас не чує, все тут чудово. Ой, закінчую свою прогуляночку. І зараз вставлю вам мого скалолаза. Семен, як завжди, Семен. Ой, ти моя лапочка. Семен, куди ти заліз? Чувствуєте? Ось його лежаночка на балконі. Ось Семенчик на балконі. Моя ти лапочка. Це треба таке? Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ано. Ой. Ну, сиди. Бачите? Ось де. Ось і ось. Так, тепер показую свої красоти на балконі. Дивіться, як розрісся різдвяник. І у нього вже є бутони. Оп. У нього є бутони. Ось яка краса. І отак от квіти. Хочеш плигати, да, Семен? А як це тепер ти будеш плигати? Ану. Оп! Так. Ну так. Ти моя котя. Побачили, що Семен витворяє? Так, і ви звернули увагу, що пуп'янки на різдвянику вже ось-ось проклюнуться квіти. І буде знову у мене епопея з різдвяником моїм відомим, який ви всі знаєте, я вам постійно його показую. От. Все цікаве починається. Були коментарі показати ярмарки новорічні, різдвяні. Друзі, це мій коньок, це я обожнюю. Звичайно, буде. З багатьох торгівельних центрів Києва будуть різдвяні ярмарки. Вони в листопаді вже починають свою роботу. Так що листопад – це вже підготовка до Нового року, до Різдва. Ну і на цьому папа. Завершую це відео. Благословінь вам, здоров'я, наснаги. Життя триває в усій своїй гармонії і красі. Па-па!